послаблення карантину чи навпаки введення військового стану? Що для України важливіше – уникнути завалу в медицині чи економіці? Про це та інше говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Світ поволі оговтується від наступу коронавірусу. Австрія, Чехія, Норвегія та Данія вже оголосили про послаблення карантинних заходів. Перші кроки в цьому напрямку робить і Італія, яка зовсім нещодавно була епіцентром спалаху пандемії. Однак жорсткий карантин дав свої результати. І вже після Великодня там запрацюють перші фабрики. Зараз ми маємо результати позитивні від карантину, від закритого способу життя, від несоціального. Від відсутності соціального зв'язку між людьми. Пацієнти трошки зменшуються наплив. Вже навіть зараз мова йде про те, щоб зменшувати відділи ковіду, бо в нас вся лікарня ковід. В Україні також є позитивні результати від впровадження карантину. Я сьогодні спілкувався з передовими епідеміологами Міністерства охорони здоров'я, і вони вважають, що Україна дуже вчасно ввела карантин 11 березня. Що ми опередили європейські країни на 10 днів чи на 2 тижні. І таким чином у нас епідемічна крива досі йде достатньо пологою. Тобто у нас немає такого, як в Італії чи в Іспанії, коли вже за 2 тижні повністю всі лікарні були запружені пацієнтами, на них не хватало лікарів. Безумовно, усі ми хочемо якнайшвидшого закінчення карантину. І досвід Італії демонструє нам, що для цього потрібно реально сидіти вдома. Це не канікули. Так, погода дуже класна, але лише від нашої з вами свідомості залежить, як швидко ми зможемо піти погуляти. Водночас дотримуватися умов карантину теж доволі складно, зокрема пенсіонерам, які змушені виходити з хати, як мінімум по ліки та харчі. Вони виходять, маски в них немає, тому що їх ніхто не забезпечив маскою, рукавиць немає. Відповідно, вони змушені йти, вони зустрічають наших доблесних правоохоронців, які починають задавати їм питання і погрожувати штрафом 17 тисяч гривень. Хіба в Львові, наприклад, в Вінниці, в Києві, в Харкові, не знаю, в Одесі, немає великих торгівельних мереж, які могла б скомпонувати мерія і забезпечити людям можливість замовляти продукти, скажімо, від 100 гривень. Пенсіонера, на жаль, навряд чи буде замовлення більше, але їх було багато. А доставку цих продуктів оплачувати з міського бюджету. До речі, щодо продуктів. Щодня у соцмережах з'являються нові повідомлення про те, що українці ризикують швидше померти від голоду, аніж від коронавірусу. В населення, яке звикло жити від зарплати до зарплати, закінчуються останні кошти, а тисячі людей залишилися без роботи. Але життя не зупиняється. І їсти хочеться. Свій варіант допомоги таким людям пропонує екс-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Я запропонував декілька тижнів назад, щоб уряд негайно прийняв рішення таким людям, які втратили роботу. Внаслідок того, що вони не можуть працювати, оскільки оголошений карантин, отримали підтримку хоча б на мінімум 4723 гривні, це мінімальна заробітна плата. І тоді таким чином людям буде за що прожити цей період карантину. Висновок наступний. Можливо, люди б із задоволенням сиділи на карантині та проводили більше часу із рідними, якби держава створила для цього відповідні умови. Напишіть нам у коментарях, чи ви погоджуєтеся зі мною або будь-які інші думки із цього приводу. А у парламенті тим часом з'явилась нова політична коаліція за дефолт України. Саме вона безкінечною кількістю правок саботує ухвалення антиколомойського банківського закону, такого необхідного для подолання економічної кризи. Ті ж всі правки, 16 тисяч, 90% з них скерували або теперішні, або колишні слуги народу. Виглядає так, що ці, хто на дрібному повідку в олігархів, вони стараються будь-якими способами довести Україну до дефолту. Тому що вибір сьогодні дуже простий. Або олігархи і дефолт, або незалежна Україна. Бо сьогодні Україні потрібна фінансова допомога. І тут виникають дискусії. А чому ж цей закон одразу після ухвалення в першому читанні не поставили на друге? Я думаю, що не вистачило, можливо, політичної волі або вищому керівництву України, або все-таки голові Верховної Ради України. Тому що я пам'ятаю, як би не критикували Парубія, але Парубій бачив зал. І коли він бачив, що можна закон, який потрібно дотискати іменно в цей момент, він ставив на голосування. Адже ж нічого пану Разумкову не вартувало поставити його на голосування. Тут є ще один варіант.
А якщо мова йде про глибинний договорняк Зеленського з Коломойським, ми ж тут думаємо, що там вже все? А можливо, є якийсь глибший договорняк, що ми в першому читанні це протягнемо, а в другому читанні ми це внесемо 16 тисяч, створимо умови, щоб воно не пройшло чисто технічно або розтягнулось в часі. На мою думку, те, що Зеленський розпочав неоголошену війну проти Коломойського – факт. Але чи зможе він позбавитися свого ляльковода? Пишіть ваші версії у коментарях. А на цьому все. Будь ласка, залишайтеся вдома. Якраз маєте чудову нагоду, аби переглянути інші відео. І не забудьте наступного четверга о 19:15 подивитися ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!